успішно провели перший етап пенсійної реформи, яка стартувала 11 жовтня. В головному управлінні Пенсійного фонду Полтавщини підбивають підсумки за 9 місяців нинішнього року. Звісно, кажуть керівники структури, головні зміни відбулися цього місяця. Із 447 тисяч пенсіонерів, які живуть на території Полтавщини, 387 тисяч отримали надбавки. Середнє підвищення становило 600 гривень. Не все, конечно, пенсионеры сегодня довольны. Почему? Потому что не всем та надбавка, которая была просчитана, устраивает. Но она зависит от двух показателей. Это от стажа работы и от заработка, который в свое время получал пенсионер. Максимальні надбавки, що отримали полтавці, становили 7 тисяч гривень, говорить Володимир Тараторін. Мінімальні збільшення, а це до 140 гривень, нарахували 115 тисячам осіб. Максимальні – від 3 тисяч і вище – 9 тисячам пенсіонерів. А найбільше полтавців, майже 147 тисяч, отримали додатково до соцвиплати від 140 до 500 гривень. Далі, запевняють в Пенсійному фонді, пенсії будуть перераховувати вже автоматично. Это проводится каждый год, теперь уже независимо от решений там, правительства или что, в законе заложено такой норматив, что с повышением социальных стандартов эта пенсия будет автоматически пересчитываться. Это тоже хорошее дело. То есть это как бы не разовая акция, это акция, которая заложена постоянно, ежегодно. Независимо от решений, от политических воззрений. Зараз, за розрахунками фахівців, середній розмір трудової пенсії полтавців становить 2354 гривні, а представників силових структур – 2772 гривні. Наступний етап пенсійної реформи очікує на полтавців уже наступного року. Це введення накопичувальної системи.